він першим чином практично надав місту складське право, що означало, що будь-який торговець, який проходить через місто, повинен був залишати на складі так званому свої товари і якби їх обліковувати. Таким чином місто отримало від того дохід. Це було перший такий крок для розвитку міста, як такого, скажімо так, навіть торгового центру. Пізніше місту було надано Магдебурзьке право. І зважаючи на його положення, тобто між Сходом і Заходом, як от такий перехідний пункт, то незважаючи на те, що місто було досить маленьке, досить компактно розміщувалося, тут зустрічалися різні купці і на наших ярмарках, які місто мало право проводити кілька безмитних ярмарок в рік. Це було досить вигідно для купців, і тому практично будь-який товар з будь-якого куточку світу можна було знайти в Луцьку. Наше місто є зовсім маленьким, зовсім таким, можна сказати, з одної точки зору віддаленим. Однак те, що знаходиться на перетині важливих стратегічних шляхів, те, що тодішні князі робили все для того, щоб місто розвивалося, вплинуло на те, що воно стало великим таким розквітло і якби стало великим центром. Крім того, про рівень торгово-економічний міста свідчить і те, що ми могли дозволити собі ката, а це не таке дешеве задоволення середньовічне, скажімо так. І в місті відбувалися дуже часто публічні страти. Це було щось на зв'язок тогочасного фестивалю для середньовічних людей. Одного з ярмарок це був один фестиваль, другий фестиваль – це публічні страти. Тут не були чисто одні українці, там чи самі литовці, чи росіяни, наприклад. Місто мало дуже багато національностей, з них і ті самі євреї, ті самі вірмени, ті самі караїми. Тобто дуже багато різних національностей співжили мирно в одному місці. Це досить таке характерне явище для нашого міста, яке може бути не характерним для інших середньовічних міст.